130 років з дня народження патріарха Йосифа Сліпого святкують по всій Україні, на Тернопільщині у тому числі. З цієї нагоди у Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви запланували безліч подій. Все тому, що постать патріарха залишила великий слід в історії не лише нашої області, а й цілої країни. Його просвітницька діяльність у часи радянської окупації дозволила світу краще пізнати суть українського народу. Він заснував товариство Святої Софії у різних частинах світу, яке до сьогодні, до речі, є носієм української думки, української культури, українського мистецтва. Він є одним із тих найбільших будівничих української держави в другій половині ХХ століття. На честь Йосифа Сліпого планують організувати прощу стежками патріарха, а також популяризувати паломництво серед молоді. Тож спеціальні піші прощі будуть не тільки до Зарваниці, але й до різних святих місцин краю. Окремо представники УГКЦ готуються до просвітницької роботи, адже патріарх був великим прибічником науки, тож восени організують велику конференцію. Підготовка до неї буде розпочинатися безпосередньо у ці місяці вже. Бажаємо залучити велику кількість науковців світовим ім'ям, які б могли залишити свою думку про спадщину, про життя, про діяльність патріарха Йосифа. Відзначить річницю і культурно. Зокрема, у Тернопільському драмтеатрі розпочали підготовку вистави, яка розповість краянам про життя патріарха. Це не просто хочеться, щоб це була вистава. Ми назвали її, хочемо, щоб це була «Містерія непокори» з назвою Голгофа. Ми були у Владики, це десь грудні місяці, завдякуючи вам, пані Анно, і отримали це благословення на цей труд. І Олег Петрович Мосійчук, головний режисер театру, він же ж і майбутній постановник цієї вистави, зараз працює, він пише цей твір. 130-ту річницю народження патріарха Йосифа Сліпого святкуватимуть впродовж всього року. Тож навірян очікують безліч заходів, прощ, богослужінь, а також цікавих атракцій для молодого покоління.